Так званий місяць гордості днями закінчився у Нью-Йорку. За два дні до параду World Pride Леді Гага і Донателло Версаче відвідали гей-бар у Грінвіч-Віледж, де і почалася історія прайдів. Обидві прийшли у костюмізованих нарядах Версаче. Гага з'явилася у райдужному ансамблі, що складається з жакета з деніму, ботфордів, посипаних різнобарвними стразами Сваровські і мікрошортах з барвистою бахромою з бісеру. Пані Версаче вибрала ж білі брюки і білу футболку з райдужними серцями і зав'язала яскраву хустку на зап'ясті. Також у рамках World Pride відбувся виступ Мадонни. Мадам Ікс була у чорному шкіряному тренчі, прикрашеному золотими гудзиками з фірмовою медузою бренду і пряжками у стилі барокко.